Ну що ж, я дивлюся, що у нас в гостях вже до студії завітав наш гість наступний, з яким ми сьогодні і поспілкуємося. Вітаю тебе, проходь до нашої студії. Ось так в неймовірному темпі. Привіт. Вітаю тебе. В неймовірному темпі дійсно продовжується наша програма. Сьогодні в нас в гостях Олег Ворон, художник. І дійсно сьогодні ми поговоримо про те, як створюються картини, як взагалі, що це за мистецтво. Ми маємо вже традицію, що середи третім гостем запрошувати художника. Сьогодні це Олег. Отож, что сегодня ты нам принес, что продемонструешь? Я принес просто свои работы, как бы, в принципе, те, что я создавал не так уж и давно. Давай, я думаю, будем покажем все ж таки телеглядачам эти работы. Я хочу сказать, что с Олегом нас звела звичайно обставина в контакте, в социальных мережах. Бачите, социальные мережи хорошая штука. Можно познайомитися досить таки добре із різноманітними творчими людьми. И что ж, я пропоную зараз переглянути невеличкий ролик, те, як ти створюєш картину. Після чого ми повернемося до студії, вже продемонструємо. Да. Отож, друзі, маєте можливість зараз у швидкому темпі побачити, як Олег створює картини. Прямо зараз дивимося. Отож, ми повертаємося, дійсно, побачили те, як створюється хоча б фрагментарна картина. І дійсно, деякі роботи все ж таки хочеться продемонструвати. Ти, думаю, прокоментуєш портрет, ось, наприклад, чий портрет, до речі? Ну, знайомий? Да. Привіт. Правда, його, як, заказали, ну, відмовились від заказу. Угу. Не знаю, чому, в принципі, дуже даже красиво. Дуже гарно, так я скажу. А взагалі, чим малюєш, чим пишеш свої картини, що за матеріал використовуєш? Получається так, я зрозумів, що я художник где-то, може бути, рік назад, і тому, як би, увидел... Рекомендації хороші, мені просто знайомі порадили, сказали, що ось художник хороший. Тому, бачиш, рік, але це вже досить добре. Я дивлюся, що ти багато картин, які пишеш, які робиш, це все ж таки береш елементи або ж з відомих ігор, або ж з фільмів. Тобто це, скажімо, такий новий напрям. Ось це, до речі, результат того, що ми щойно бачили, так? Те, що малювалося. Отож, друзі, бачите, що кінцевий результат, як він вийшов. Ну, а взагалі, як рік ти малюєш, але до цього все ж таки були якісь сні? Я рисую намного дольше, наверное, лет двох я вже взялся за карандаш і почав рисувати, тому що просто проживаю я как бы в селі. Поэтому постоянно выключали раньше свет, поэтому я садился и рисовал. Чем бы заняться, да? Да. А потом, получается, буквально год назад встретил, так сказать, одну девочку, которая мне очень сильно понравилась. Мы с ней сошлись и как бы договорились о том, чтобы открыть вместе студию. Я буквально просмотрел один ролик одного известного итальянского художника, правда, я не помню, как его зовут. Он рисует очень реалистичные рисунки, гиперреализм, по-моему, называется этот стиль. И как бы я понял, что можно, что у меня тоже это может получиться, что если предаваться к деталям, ко всем. И он рисует, получается, всем подряд. То есть сначала наброски карандашом, потом уже идет краска, получается так поверхностно, а потом уже все использует, и ручки, и маркеры, и карандаши цветные, и все подряд. То есть, ну, я дивлюсь, у тебе також щось, наприклад, цей гіперреалізм, можемо побачити, тобто наскільки реалістично це все показується. Ось, наприклад, око, здавалося б, просто я просто бачив ці роботи на фотознімках, але, друзі, чесно, наскільки реально цей відблиск,
він додає реальності. Зараз ось, наприклад, жаль, що в мене второго глазу з собою нету, я где-то його не пам'ятаю, куди я його дів, то ли подарив. Одного іншого вийшов. До речі, іще одна хороша техніка – це вивернуті, по суті, малюнки. Інверсія. Тобто, інверсія використовується. Ось, друзі, ви бачите, зараз лимон синього кольору. А проте, якщо сфотографувати у певному режимі фотокамерою цей малюнок, то, відповідно, буде жовтий цей лимон, ну і фон також буде змінений. Буде білий. Ну, я хочу сказати, що не міну. Таке намалювати достатньо таки важко. Дуже тяжело, звісно. І я скажу, цей рисунок навіть зовсім у мене не вийшло, як я хотів. Тобто, ну, скажімо так, творчість на те воно і творчість, що дійсно створюється одне, можливо, потім по ходу з'являється зовсім інше. А дійсно, варіантів досить багато різних творів. А як взагалі знайомі ставляться до твого захоплення? Чи є такі, що ви намалюй портрет? Ну... Именно чи знакомо, часто просять? Если сразу же, как услышали, то первое, что в голову приходит, именно сказать, а портрет можно там. Ну, не у всех выходит нарисовать, конечно, с портретами не сильно умею работать, а вот так, якобы, со всеми продуктами, птичками, там, змейками, всем, что можно. Вообще, скажем так, вот источник твоего творчества, это, как я уже акцентировал, это различные фильмы, различные игры, то есть мы видим различные вот варианты, да, вариации «Железный человек», как бы, что еще может быть, скажем так, вдохновением для тебя, кто, что? Вдохновение? Честно, оно недавно пропало. Не так уж давно, пару месяцев назад, просто с той девочкой, с которой я встретился, тогда у меня вдохновение появилось, и я понял, что умею рисовать. То есть буквально раньше были у меня рисунки, ну, вот такого вот плана, то есть просто ручкой ради удовольствия мог там нарисовать. А, кстати, различные варианты, я смотрю, да, и ручкой ты рисуешь. Какие еще, вот ручка, маркер, карандаш, что еще берешь? Маркер, карандаш, краски. То есть универсальный все, да, все уходит в бой, так сказать. Ну, я хочу сказать, что это невероятно, действительно. И я думаю, что действительно хороший финал для нашего сегодняшнего эфира, потому что творчество завжди позитив, творчество завжди прекрасно. Друзі, дійсно, бачите, маєте можливість, можливо, навіть і самі спробувати свою творчість. А якщо щось досить таки класно вийде, надсилайте нам в соціальних мережах, ми це продемонструємо, і це побачить уся область. Тому, друзі, маєте таку можливість унікальну.